Олексій Кайда, перше запитання буде до вас. Ви минулого тижня також опинилися в епіцентрі скандалу земельного на профільному комітеті, який засідав. Там відбулася бійка. Згодом подивимося це відео, відеокадри, зрештою, наш режисер може показати паралельно. А питання буде в тому, чому не виходить от якось мирно про це спілкуватися, і навіть ті події, які були під Верховною Радою і в комітеті, постійні якісь сутички, постійно це вливається в бійки, постійно виходить картинка не зовсім приваблива, чесно кажучи. Ще раз добрий вечір всім. Ці події, які показую, так і зараз на екранах, і під Верховною Радою, це вже, скажімо так, це вже наслідки. Наслідки діяльності теперішньої влади. Влади, яка розповідала під час президентських виборів, під час парламентських виборів про свою, скажімо так, прихильність до людей, до суспільства, розповідала про те, що по всіх серйозних питаннях буде радитися і будуть проводити референдуми, місцеві референдуми, загальноукраїнські референдуми. Але ми бачимо, що це виявилось все мильною бульбочкою. І навіть зараз, коли говорять, що нібито буде проведений референдум про те, що чи продавати землю іноземцям, чи не продавати землю іноземцям, це так само мильна бульбашка, тому що закон вони хочуть проголосувати вже. А потім, ну це буде, як у нас були вже референдуми загальноукраїнські, коли результати виборів не імплементувалися в наше законодавство. Ні в Конституцію, ні в закони. Просто вони, це була бульбашка. І відповідно, це вже накопичилося. І суспільство вимагає від влади не багато, не мало. Просто виконання своїх обіцянок. І на превеликий жаль, але оці події під Верховною Радою, вони мені, ну, до боляче нагадали 19 лютого 2014 року, іменно там же ж, на Грушевського, іменно там, біля Маріїнського парку, іменно там поліція, тоді міліція, біркутня розганяла людей. Тут так само. Що значить питання, не було якихось дозволів? Там було тисячі людей, десятки тисяч людей. Де було місце, там і ставили ті намети. То, коли розказували, що при Януковичу не можна ставити намети, і зараз не можна ставити намети, а коли нам, звичайним людям, висловлювати свою позицію? І відповідно, всі події, це є вже наслідок. Наслідок діянь теперішньої влади, коли вони ламають через коліно, ламають суспільство через коліно. Понад 70% людей не хочуть ринок. Вони зараз забалакують тему, а давайте не 200 тисяч гектарів в одні руки, а давайте 10 тисяч гектарів. Не в тому суть. Суспільство проти ринку землі на сьогоднішній день. І, по-моєму, в вашій студії, я не пригадую, хто, але правильно навів слова предстоятеля Української греко-католицької церкви Андрея Шептицького, який сказав, під час війни землею не торгують, під час війни за землю воюють. От і ми, люди, воюємо за неї. Дякую за вашу. Тому ми і захищаємо. Тому ми захищаємо інтереси понад 70% українського суспільства. А те, що ті так звані слуги неадекватно реагують, в тому числі на ті слова, коли були сказані тому так званому учаснику нібито бойових дій, який там відсиджувався, картоплю чистив, і коли йому в вічі сказали, що ти є псевдо-атошник. Він, ну, видно, не втримався, і пішли руки-кулаки. Але те, що влада показує, перекручується і намагається зробити. От я зараз сижу в цій студії, ви бачили, якості підозрюваного, якому світить від 4 до 7 років тюрми. Бо я нібито підняв руку на державного діяча. Державний діяч – це є державний муж, який думає в першу чергу за людей, за народ, а не за свій шлунок. Пане Олексій, але ви бачили заяву «Слуги народу» після цього інциденту, який трапився, власне, на комітеті, де ви брали участь. Вони сказали, що є задіяні, чи були задіяні проросійські сили.
Це хто сказав? Заява «Слуги народу» офіційно, їхньої фракції про це. Послухайте, «Слуга Коротко. Народу» вже, це, напевно, суцільна проросійська сила. Тому що ми бачимо той самий нормандський формат, що діялось після нормандського формату, намагання ухвалити закони про так звану децентралізацію, а фактично встановлення диктатури, введення тих префектів і розкрой України, так само протягнення земельних питань. Найгучніша справа, це є, я вважаю, що на сьогоднішній день вони поставили основне завдання – дискредитувати тих, хто втримав мир на теперішній час в Україні. Волонтерів зробити, перепрошую, волонтерів зробити якимись жуліками, добровольців зробити вбивцями, учасників бойових дій зробити або алкоголіками, або наркоманами, і все це розказувати, що це є російська рука, російський слід. Та ми вже то проходили, і в минулому скликанні розповідали, всі, хто проти влади, це рука Москви, та це є маячня. Це серіал «Слуга народу 4». Олексій Кайда, ваше підсумовуюче слово. Просто недопорозуміння. Ну, щодо роботи цього парламенту, я думаю, що я ні для кого не відкрию ніякий секрет, якщо сказати, що запам'яталося в цього парламенту. Mm-hmm. Цього парламенту запам'яталось там переписки з повіями, так? Зарплати в конвертах, хабарництво. Вже виключення з фракцій, ну, подібне. Голосування і книжками. Так, голосування книжками вже. І найскандальніше – це є спроби продажу України. Продажу через українську землю, внесення змін до Конституції України. Ми не встигли, правда, переговорити це. Що буде наступного року? Я вам скажу так, в 95-му кварталі працює, щоб ви собі розуміли, 100 сценаристів. 100. І оцих 100 сценаристів, а в нас в році 50 тижнів, по два сценаристи на кожен тиждень пишуть сценарій. І ми будемо наступного року спостерігати «Слуга народу 4». Оце буде наступного року. І все... Як буде рухатись країна, як буде розвиватися, все буде залежати тільки від всіх нас самих, тільки від нас. Від того, як ми дамо чи не дамо зруйнувати країну тим зеленим сценаристам. Чи ми будемо слабкими, чи ми будемо сильними. Я знаю, що ми будемо робити, українські націоналісти. Ми далі будемо боротися за українську самостійну, соборну, незалежну державу. Не дивлячись на ті рейтинги, високі, низькі. Ми сповідуємо цю ідеологію з 91-го року. І ми того не соромимося. Відповідно, ми будемо далі змагатися. Як це записано, так? До каузи українського націоналіста. І я закликаю кожного українця. Я на минулій передачі, до речі, пригадуєте фільм про «Пропала грамота», коли козаку Василю казали «плюнь в карти», і ви плюньте в карти. Відверніться від тих телевізорів, візьміть в руки книжки, почитайте, поспілкуйтесь між собою, не говоріть по телефону, йдіть один до одного додому. Ви ж перестали ходити в гості один до одного. Як знаєте, як одна єврейка сказала? Дуже добре, що придумали скайп. Ми ходимо один до одного в гості по скайпу, ну не треба витрачатися на їжу. Ходіть один до одного, спілкуйтеся. Ми йдемо. І залишайтеся українцями. Я, наприклад, маю для кого жити. У мене донечка, рочок і 11 місяців. Коли мене минулого тижня запхали в каталажку, вона прийшла з мамою на роботу і сказала, тата забрали. Тому що на її очах мені надівали кайданки. І мені є за кого боротися. І є заради чого і заради кого. І я бажаю, щоб ви так само за своїх дітей, за своїх внуків боролися. Є запитання від наших глядачів вам. Роман Собенко, запитання. Чи реально очікувати на третій Майдан? Зважаючи на те, що коли Зеленський їхав в Париж, всі кричали, буде Майдан, якщо буде здана Україна-Росія. Але ж по факту... Всі кричали про зраду, а тут виходить, що нічого не зробили, але ж і це і теж зрада. Я би перш за все зазначив, що не можна так казати, що нічого не зробили.
Адже тисячі українців, які вийшли на Банкову, які вийшли на Майдан, які вийшли на майдани інших міст, вони якраз стали тим запобіжником для Зеленського, щоб він не зрадив, не злив Україну в Нормандії. І, власне, це подяка для наших українців. І, знаєте, інколи можна казати, що от вже давайте Майдан зараз ми зробимо, або не Майдан. Має бути тиск українців на владу. І підтвердженням цього є це, що я назвав, щодо поїздки в Францію Зеленського. Так? Тобто, я думаю, що це якраз був запобіжник. Далі, щодо земельного питання, так само. Тисячі українців, десятки, сотні тисяч українців вийшли на Україні. Так, бо вони вже сьогодні проголосували закон про землю. Щодо того, чи буде Майдан, чи не буде, є два моменти. Дві складові цього питання. Перша складова – що буде далі робити Зеленський і його команда? І друге – чи буде готове суспільство? Щоб, знову ж таки, не повелося на оці ось серіал «Слуга народу 4», там, чи 5, чи ще якісь, невідомо який. Ми прекрасно розуміємо, що ця влада не є українською. Вони апріорі не є, скажімо так, проповідниками української ідеології, українського духу. І тому кажу, що їх треба тримати на короткому повідку. А це залежить, знову ж таки, ще раз повторююся, але наголошую, це залежить від нас, українців. Чи ми дамо себе вести, чи будемо їх вести, як слух водять. Ми сьогодні під час ефіру запитували, зокрема, в другій частині, чи довіряє наша аудиторія Верховній Раді парламенту. І отримали такі результати. 12% – ні, 12% – так, 88% – ні, прошу вибачення. І в мене запитання до вас, чому низький такий рейтинг? Все-таки новий парламент, нові обличчя. Де найбільша прогалина роботи парламентарів і взагалі чому так? Перш за все, мені, знаєте, тяжко деяких осіб назвати парламентарями. Те, що вони сидять під куполом парламенту, це ще не означає, що вони парламентарі. Я нікого не хочу образити, але до парламентаризму треба йти кроками, так? А не стрибати, там, як в джунглях, з одної ліани в другу. От вони скочили, як ті от в джунглях, сіли, застрибнули в крісло і в ньому тому кріслі сидять. Відповідно, і ставлення до них таке. Коли, розумієте, чим от запам'ятався парламент, це, я вже наголошував. От кого запитати, той переписувався з повіями, так? Той носив в конвертах гроші, той там ще чимось займався, той написав там кляузу на іншого там колишнього народного депутата. Та. От. Оце запам'ятався. І тиском, і ламанням самого парламентаризму, і ламанням суспільства в ту чи іншу сторону. З людьми треба говорити. З людьми треба спілкуватися, до них треба йти. А ці так звані слуги народу, вони щось бояться своїх господарів, вони щось бояться до них піти. Я розумію, це психологічний момент, слуги завжди бояться своїх господарів, але їм треба переступити через себе і йти до людей, і запитати думку. І люди їм розповідять все, що вони про них думають. Ліда Банк ще має запитання до вас. Якщо нашу землю куплять бандити і путінські в тому числі. За що ми воювали? І як далі воювати? Ми і так віддаємо свою землю. Не продавати. Не допустити. Не допустити у цього дерибану землі. І це кожен українець. Навіть не заради себе. Не треба заради себе. Заради майбутнього. Заради наших дітей. І заради наших внуків. От заради них. І цього треба просто не допустити. От і все.